швидко бігати, непомітно повзати та знищувати ворогів – основне завдання піхотинців. Тому бійці 63-ї бригади тренуються до 7-го поту, аби досягти результату. Ззаді нас виходить спостережний пункт ворога, про котрий ми не знали. Група заходить і виходить контакт. І треба відпрацювати, тобто погасити цю спешку. Група розбивається на пару маленьких груп і починаємо заходити, починаємо відпрацьовувати кулеметник, погасити їхній вогонь, щоб вони не могли підняти голову. За той час маленькими групами з флангами забігаємо і робимо свою роботу. Хлопці застосовують усі наявні засоби, щоб поближче підібратися до ворога. А там справа за малим – повне знищення. Хлопці відпрацьовують цілу ПРПГ для того, аби ефективно знищувати особовий склад та позиції противника. Основне завдання підготовки – це навчитися дурити ворога. Ростислав пояснює, що росіяни вивчають нашу тактику. Тому йому з побратимами щоразу доводиться відпрацьовувати нові варіанти, щоб застати ворога зненацька. Такі тренування дуже допомагають нам. Ми вже, як важко на тренуванні, легко в бою буде. Вже буде на підсвідомості. Я думаю, що все буде на підсвідомості, як ми попадемо в якусь гарячу точку, що вже будемо знати, що нам робити далі.